Буяльський, Гармаш. Кіндзьоре теж взяв участь у цій комбінації. Гармаш просувається до штрафного майданчика. Низом прострілює Денис Гармаш до Вітіньо. М'яч хоча й дійшов, але зріз до Вітіньо. Ну той, який м'яч забиває Віталій Буяльський. Ні, це не Буяльський, це Кулач. Кулач забиває. Кулач, який опинився перед штрафним майданчиком, він відзначається забитим м'ячем. Подивіться, м'яч відлітає до Буяльського. Буяльський на Кулача, а Кулач далі стріляє у ворота. 21 хвилин.